Волонтерка з Кам'янця-Подільського Ольга Сокальська говорить, про підприємницю з Луцька дізналась із соцмереж. І далі побачили, що тети в нашому місті вона також виграла. От зараз всі волонтери наші стали. Ми були готові перекривати дороги, де пускати любим способом її в город. Додає, спілкувались з волонтерами з Луцька та інших міст. Ми знаємо, що вона собак з міста забирає, вона вивозить їх в Луцьк, вона вивозить їх по дорозі, на трасах залишає і так далі. Вона не вивозить ту кількість собак, яка там по тендеру йде і так далі. Самі волонтери Ласки говорили, що вона привозить в Луцьк собак, і собаки бігають містом. Ми бачили, що собаки були з Хмельницького в Гроді, бігали по Луцьку, їх волонтери їхали, забирали назад. Про діяльність підприємниці Богдани Новарчук-Ткачук на території міста Луцьк розповідає місцева волонтерка Надія Красовська. Це колишня керівниця Луцького комунального підприємства «Ласка», і саме через жорстокі поводження, невідомо куди дівалися тварини, волонтери і громада вимагала звільнення із комунального підприємства. Додає також про жорстоке поводження з тваринами. Наразі, от сьогодні ми знаємо, що зараз вона в Новоград-Волинському привезла тварин, там жахливі просто надрізи. Неодноразово нам пишуть, що з буса білого цього їхнього випускають тварин. І це не просто там в містах десь, бо вона може сказати, да, я привезла. Це випускаються в полях, на будівельних там майданчиках, де нікого немає, і люди, які це бачать, вони просто не встигають це зафіксувати. Із Богданою Новарчук-Ткачук ми зв'язалися телефоном. Підприємниця переконана, скарги від зоозахисників – не підстава для розірвання з нею договору. Звинувачення ж від волонтерів у жорстокому поводженні з тваринами відкидає. Які в них є докази щодо цього? У нас кожна тварина опубліковується, кожна тварина, яка поступила, вона опубліковується, вона повертається назад, її зустрічають волонтери. Якщо вона у нас лишається, є дані, адреса, прізвище, ім'я, адреса людини, яка її взяла. Виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства Кам'янець-Подільської тергромади Олександр Боднар говорить, ініціювали розірвання договору через перерозподіл коштів. Це співпало з настроями місцевих волонтерів. Ну, майже на наступний день після того, як ми в системі оприлюднили договір з підприємцем, почалися пости в соціальних мережах, телефонні дзвінки про те, що підприємець є недобросовісним. Голова Кам'янець-Подільської тергромади Михайло Посідко каже, сума договору складала 180 тисяч гривень. Підозр до підприємниці в нього не виникло через відповідність до умов тендеру. Ми, звичайно, поспілкувалися з переможницею конкурсу, ми запропонували в двосторонньому порядку розвивати цей договір, на що ми отримали відмову. Тому чинне законодавство України передбачає односторонню відмову, але це може статися в подальшому причиною певних судових позовів. Якщо це дійсно немає фінансування, то ясна річ, ну, ми ж не можемо заставити владу дати кошти, яких немає. Якщо ну буде відомо якимсь чином, чи нам нададуть документи, що насправді в нас вели в оману, незрозуміло з яких причин, то абсолютно звичайно ми будемо позиватися. Діана Колесник, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина.